Ужгород без бур'янів. Така акція триває вже тиждень у обласному центрі. Адже зарості бурчівника та чагарників вздовж берегів річки Уж не до вподобані ужгородцям, ні гостям міста. Тут у нас взагалі везде бардак. Дуже погано. Ми самі Сум приїхали недавно з Чехії, але дуже погано і дуже негарно. Взагалі бардак кругом. Я вважаю, що наша влада взагалі не доклала жодних зусиль для того, щоб наше місто виглядало нормальним, адекватним, європейським. І основна проблема – це є проблема відсутності компетентних кадрів у владі міста. У мене нещодавно приїжджала моя подруга із Кременчуга, в перший раз на Закарпатті була. І вона була просто шокована тим, наскільки у нас погано виглядають саме набережні біля річки. Тому що там просто неможливо спуститися через бур'яни, які знаєш, ріс, де багато небезпечного борщівника, який може залишити дуже страшні опіки. І тому я вважаю, що це дуже велике якесь опущення. Там говорять, що тендери немає чи ще щось. Але, ну, направду, розпочався такий туристичний сезон, коли літо, приїжджає багато людей сюди. І як пояснювати туристам, що, ну, у нас тендер не виграний, чи як? Я просто цього не розумію. Тому такі акції дуже класні і доречні. І дуже дякую тим активним людям, які це роблять, долучаються. Я знаю, що цілими сім'ями виходять. Підприємці та просто небайдужі ужгородці скооперувалися навколо ідеї очистити набережні Ужгорода від бур'янів. Люди, озброївшись технікою, підручними засобами, вийшли на боротьбу із чагарниками. Саме кипить робота посередині студентської набережної. Зараз наша задача максимально очистити підступ до річки, щоб люди могли спокійно купатися, гуляти з дітками, простелити собі одіяло, так би мовити. Зараз ми очищаємо, почали очищати цю сторону. Кожні 10-15 метрів приблизно ми залишаємо одне дерево для холодку, щоб було комфортно сидіти. І максимально далі продовжуємо, скільки можна буде вичищати далі. Перед тим, прошлі дні ми очистили повністю Боздужський міст. У нас є пили, у нас бензопили, у нас мотокоси, у нас топори. Ну, в принципі, все необхідне для того, щоб очистити максимально. Свідомі ужгородці, адекватні. Ужгородцям увірвався терпець від бездіяльності міської влади щодо прибирання міста. Спровоковано в першу чергу тим, що ми, як депутатський корпус, проголосувавши за кошти, наділивши кошти, міська рада не змогла реалізувати ці кошти через тендери, незрозумілі процедури. І це тягнеться вже сьомий місяць, і ужгородці бачать, що місто не прибирається, заростає чагарника. Останнє звернення зробив на початку червня, все-таки просив ще раз, щоб відреагували. Знову була відписка, що тендер не відбувся, і було прийнято рішення провести таку акцію. Акція показала, в Ужгороді є небайдужі люди. Своїм прикладом надихнули ще більше містян, а також примусили звернути увагу тих, хто зобов'язаний це робити. Великий об'єм роботи, в принципі, зробили по студентській набережній. Розчистилася набережна з боку Радванського мосту в бік пішохідного і з боку підвісного мосту в бік мосту Масарика. Було з водниками проговором, там було дозвіл зробити там на території, де заплавна частина, зробити пляжний волейбол і футбол. Це буде відкритий, абсолютно доступний для всіх мешканців міста, а також можливо привести до ладу пляжну зону, щоб мешканці мали де відпочивати. Майданчики для пляжного волейболу і футболу будуть неподалік підвісного моста на Студентській набережній. Після розчистки території її облаштують і підсиплють піском.